Двом луцьким маршруткам змінюють схеми руху, аби ті проїжджали повз новий ринок на Боженка. Йдеться про дев'ятку та десятку. Дев'ятка за новою схемою почне курсувати вже 7 лютого. Вулиці Бідоляні, Дружби народів, вони будуть виключатися, а автобус буде йти по Станіславську на Окружну і далі на Мамсурова, і далі в мікрорайон Вересневе. Це буде в прямому і зворотньому напрямку. Змінити ж маршрут десятки, каже чиновник, запропонував сам перевізник. Міська рада нібито не проти цього. Готує всі документи до наступного засідання виконкому, який, згідно з розкладом, має бути 19 лютого. Таким чином ми будемо мати автобусне сполучення до Нового ринку. Це маршрут номер 9, маршрут номер 12 і перший, другий тролейбусний маршрут. Ну, якщо буде позитивно вирішене питання по 10-му, також буде додатися 10-й автобусний маршрут. У міськраді очікують, що пасажирів буде багато, оскільки на новий ринок повинні переселитись підприємці з Центрального.